В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Одного українського військовика поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 4 обстріли, 3 з них на Луганщині. Поблизу Оріхового найманці знову били з важких мінометів, випустили 3 десятки снарядів, повідомили у штабі. У районі Новолуганського вели вогонь з гранатометів. У Луцьку після масштабної пожежі відновлює роботу військовий госпіталь. Нині в частині палат лікують пацієнтів, решта приміщень досі на ремонті. Як працює єдиний на Волині військовий шпиталь, бачили мої колеги. Почало горіти в цьому приміщенні. Тут був кабінет начальника медичної частини. У Луцькому військовому госпіталі досі оговтуються від вересневої пожежі. Вогонь повністю знищив дах будівлі. Тієї ночі капітану медичної служби Таїсії Криворучко довелося евакуйовувати 70 пацієнтів. Всі постові сестри зреагували миттєво, спокійно, без шуму, без паніки, повиводили пацієнтів. Спочатку центральним виходом, потім це стало неможливим, вивели запасними виходами. Ніхто не постраждав. Дах за кілька місяців відновили майже повністю. Спочатку госпіталь працював як поліклініка. Хворих відправляли в Рівне або Львів. Та вже місяць, як відкрився стаціонар у Луцьку. У повному обсязі функціонують діагностичне відділення, реанімаційне відділення, операційне, ви бачили, інфекційне відділення. А такі терапії трошки в скороченому варіанті, тому що на сьогоднішній день ми маємо спроможність розгорнути і розгорнули 60 ліжок. Ремонт у госпіталі триває. Поки в одних палатах працюють будівельники, в інших уже лікують пацієнтів. Андрія Бощука з легендарної тридцятки контузило на війні. Він зізнається, чекав, коли госпіталь запрацює знову. Я лягаю раз в 3 місяці, тому що в мене з здоров'ям трошки маю проблеми. Я інвалід війни 3-ї групи і постійно звертаюся. На сусідньому ліжку під крапельницею ветеран військової служби. Його нещодавно прооперували. Тут така допомога, що тут взагалі ніч, не ніч і тут. Медикаменти, все, що хочеш. Все, безвідкладно. Люди, госпіталь – то є спасіння. Всього на ремонт витратили близько 3 мільйонів гривень. Гроші надало Міністерство оборони. Саме на його балансі госпіталь. Утім, медзаклад відбудовували всім Луцьком. Не було жодного такого бізнесмена чи людини, яка би відмовилась в допомозі, хто скільки міг, або матеріалами, хто скидався, хто щось привозив. Це такий був ажіотаж, але в позитивному плані об'єднало всіх лучан. Чому спалахнула пожежа, не з'ясували досі. Слідство чекає на результати експертиз. Тим часом у госпіталі ремонт планують завершити якнайшвидше. Уже зараз тут лікуються майже 1,5 сотні військовослужбовців. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Луцьк. Президент України Володимир Зеленський сьогодні здійснить візит до Італії. Заплановані зустрічі з президентом Італії Серджо Матарелою та прем'єр-міністром Джузеппе Конте. Завтра Зеленський відвідає Ватикан. Передбачена аудієнція президента у Папи Римського Франциска. В Ірані журналісти заявляють про тиск на ЗМІ через висвітлення збиття українського Боїнга 8 січня. За даними організації «Репортери без кордонів», обшуки та допити влаштували понад 20 журналістів. У них вилучили комп'ютери, мобільні телефони та нотатки. І попередили не висловлюватися щодо трагедії, зокрема і в соцмережах. Нині іранська преса публікує лише інформацію, що підтверджує позицію влади стосовно авіакатастрофи. Європейська медицина в українській клініці. У Луцьку успішно оперують маленьких пацієнтів із найскладнішими вродженими вадами. Раніше таких дітей відправляли на лікування за кордон. Тепер європейські фахівці приїздять на Волинь, щоб безоплатно оперувати спільно з українськими хірургами. Одну із таких операцій побачили мої колеги. На операційному столі 4-місячна Іринка. Працюють одразу 3 хірургів, 2 українців і професор з Франції. Хвилюємося, переживаємо дуже, щоб все було добре. Мама Іринки Юлія розповідає, донька народилася здоровою, а коли маляті виповнився місяць, медики приголомшили діагнозом. Зробили обстеження різні, дізналися, що вроджена вада серця і вроджена ректальна вада, і потрібна операція. Провести надскладну операцію Іринці погодився професор із Франції. Він уперше приїхав до України на запрошення волинських медиків. За 1,5 години роботи в операційній лікарі виходять.
Операція пройшла успішно. У цій лікарні чудові технічні умови. Практично такі ж, як і в університетській клініці Нансі. Можна сказати, що дитина житиме звичайним життям. Жодних подальших проблем виникнути не повинно. Форма атрезії була коротка, низька, і тому це все дало нам змогу провести все одноетапно сьогодні. Ми планували, що буде важче. Щоб оперувати складні вроджені вади, у дітей В'ячеслав Дедюк рік переймав досвід колег у Франції. Там і зав'язалася співпраця Волинської обласної дитячої лікарні та університетської клініки Нансі. Такі дітки завжди потребували таких складних операцій. Зміст відправляти їх на вищий рівень, якщо можна зробити всі умови для операції тут. Приїдуть професори, навчать наших хірургів, і наші хірурги далі вже будуть оперувати самі. Відтепер спільно з французькими колегами планують розвивати ще й відділення дитячої урології. Нам цікаво от в тих деталях розібратися в операції, як от проводиться вона у Франції. Обговорювали якісь моменти медицини в нас в Україні, в Франції. Нам цікаво порівняти, бо у нас йде зараз і реформа. Моя хірургічна місія дозволить мені поділитися досвідом з українськими лікарями, познайомитися з українськими сім'ями, які мають проблеми з дітьми, і постаратися їм допомогти. Французький професор проведе у Волинській лікарні ще кілька складних урологічних операцій. У медзакладі сподівається, що такий європейський досвід дасть шанс на повноцінне життя ще багатьом маленьким пацієнтам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Луцьк. 203 населених пункти у 8 регіонах досі знеструмлені в результаті негоди. Через сильний вітер та опади найбільше постраждали Одеська, Херсонська та Дніпропетровська області, звітують у ДСНС. У відомстві зазначили, що рух транспорту на головних магістралях країни забезпечено. Відсьогодні циклон почне відступати, прогнозують синоптики. А після вихідних знову очікують на потепління. У Карпатах разом із деревами нищать річки. Важка техніка, якою вивозять деревину, забруднює тамтешні водойми і вбиває їхню фауну. Наслідки роботи чорних лісорубів бачила Жанна Дучак. Шум техніки чути здалеку. В лісі кипить робота. Вантажать ваговози. І все це на березі річки. Трилювання лісової продукції річками забороняє закон. Ми в селі Бистриця. Саме тут бере свій початок річка Бистриця-Надвірнянська. А ось і свіжі сліди коліс важковоза. Схоже, машина перетнала річку сьогодні не один раз. Ця ділянка річки є особливо цінною для харіуса європейського, для форелі, струга стрункового. Він тут не реститься. Тобто зараз тут в воді є ікра, і переїзд важкої техніки поверх нерестилища, очевидно, впливає до загибелі. Тут же, на березі, склад деревини. Разом з інспекторами рибного патруля йдемо далі. І просто в річці знаходимо залишений автомобіль. А весь цей час за дерев за нами хтось пильно стежить. Хлопці, на другому березі, чуєте мене? Там є машина. Та поспілкуватися з чоловіками не вдалося. Ми їх, на жаль, не догнали. Тому не можемо складати протокол. Чоловіки втекли, а ось техніку забрати не встигли. Біля будиночка лісника знаходимо гусеничний трактор для трилювання лісу і повні каністри з паливом. Від переїзду техніки через річку у воду потрапляють паливно-мастильні матеріали, а від пиломатеріалів потрапляє фенол, який згубно впливає на всю іхтіофауну. Вона просто зникає. Форель дуже чутлива. Ця територія належить Надвірнянському лісгоспу. При розробці лісосіки підприємство мало підготувати технологічну карту вивезення та трилювання лісу, кажуть в екоінспекції. Законодавством передбачається, і так передбачається, що при розробці лісосіка, тобто при рубках і при вивезенні деревини, зобов'язують підприємство, яке цим займається, будувати переїзні мости. Якщо ці мости не збудовані, а переїзд проводять через річку, це є порушенням правил, як і рибальство, у тому числі, як і правил рибальства, якщо і правил дотримання водного законодавства. Чому підприємець, який веде вирубку на території лісництва, не побудував міст перед початком робіт? Поставити ці питання керівництву лісгоспу нам не вдалося. Ваш директор зараз на місці, Руслан Васильович? Ні, його немає зараз. Я йому телефоную на особисто, він трубку не бере. Я думала, можливо, ви якось з ним зв'язуєте. Ні, його немає зараз.
Тим часом інспектори рибпатруля зробили фото знайденої техніки і звернулися із заявою до поліції та обласного управління Державного агентства лісових ресурсів. Вимагають встановити власників майна і притягнути їх до відповідальності. Жанна Дучек, Зноя Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. За останні 30 років в Україні зникло 10 тисяч річок. Такі дані опублікували екоактивісти. Чи справді водні ресурси України вичерпуються, з'ясовувала Анастасія Старовойт. Це річка Ірпінь, що на Київщині. Її притік, порівняно із минулим роком, зменшився більш ніж вдвічі. В цьому місці, саме де ми зараз знаходимося, річка, приток по річці йде порядка 3 метрів кубічних за секунду. Ну, в минулому році от було десь кубів 7. Аби тримати рівень води у водоймі, час від часу його підвищують штучно. Потрібно, щоб річка протікала, була на неї течія, то ми навіть скидаємо з резерва, буває 2 мільйона кубічних метрів води, для того, щоб проточність по річці йшла. Фахівці запевняють, зменшення води до зникнення річки не призводить. У посушливі роки це нормальне явище. Річка зникнути не може, тому що русло все рівно залишиться. І у нас малі річки є, такі, де там 5 кілометрів, 7 кілометрів довжина. І бувають такі періоди, що дійсно русло залишається, а води в ньому немає. Но річка-то є, і пройде якийсь певний час, коли будуть великі опади, все рівно це русло буде наповнене водою. У Держводагентстві розповідають, дані про зникнення 10 тисяч річок за останні 30 років більше схожі на міф. Адже за радянських часів водойми навіть не рахували. Статистику почали вести з 2014-го, і лише по річках, площа водозбору яких понад 10 квадратних кілометрів. У нас існує геопортал, де є статистика по водним об'єктам. По річкам їх там 3200. Водосховища у нас пораховані, їх понад 1100. А зі ставками інформація постійно міняється. Є маловодні роки, є багатоводні. Якісь річки дійсно за рахунок антропогенного впливу людини зазнають зміни. Деякі дійсно можуть дуже маленькі там струмки, потічки зникати через, скажімо, відсутність опадів або, скажімо, через діяльність людини. І якщо після засухи водойма відновитися зможе, то після, скажімо, шкідливих відходів навряд. Те, що на дні річки знаходиться, виявили в ньому ртуть, мишяк, фосфор і ще, почти ціла таблиця Менделєєва. Тож фахівці чекають сприятливих погодних умов і закликають людей самим не знищувати природу. Анастасія Старовойт, Віталій Коваленко, новини, телеканал Інтер. Щонайменше 15 мирних жителів загинули внаслідок авіаударів та обстрілів армії Асада та російських військ у сирійському Ідлібі. Своєю чергою військову присутність у регіоні посилює Анкара. Напередодні з турецької провінції Хатай до Сирії вирушила колона з 20 танків. Нагадаю, півтора роки тому Туреччина і Росія домовилися про створення демілітаризованої зони в сирійському Ідлібі. Проте атаки сил Асада та російської армії на Ідліб тривають досі. У Канаді зійшов із рейок потяг із нафтою. Перекинулися і спалахнули близько 30 вагонів. Інформації про постраждалих і жертв поки що немає. Поліція закрила прилеглу автотрасу, а жителів села, неподалік якого стався інцидент, евакуювали. На місці працюють пожежники і аварійно-рятувальні служби. Озброєний палестинець напав на поліцейського в Єрусалимі. Інцидент стався напередодні. У правоохоронця легке поранення, а зловмисника застрелили. Це другий теракт за день в Ізраїлі. Ескалацію насильства спровокувало оголошення умов угоди століття від американського президента Дональда Трампа. Мирний план Вашингтона передбачає суттєві фінансові інвестиції в палестинську автономію в обмін на відмову від територіальних претензій. Палестинські лідери цю пропозицію відкинули. У Південній Африці провалилися випробування вакцини на ВІЛ, яку тестували на людях. Експерименти почалися ще 2016 року. Участь брали понад 5 тисяч добровольців. Утім, проект довелося дочасно закрити. Майже 250 учасників заразилися ВІЛ. Вартість дослідження становила понад 100 мільйонів доларів. І це була перша в історії вакцина проти ВІЛ, що дійшла до стадії випробування на людях.
помилитися понад 50 тисяч разів. Дену Кейну з міста Твінсберг, штат Огайо, помилково доправили 55 тисяч однакових листів. Чоловікові знадобилося зробити два заходи, аби забрати усе з пошти. Листи надіслала компанія, яка видає студентські кредити. Кейн каже, що раніше користувався їхніми послугами, щоб сплатити за навчання дочки. В компанії масштабну помилку пояснили збоєм у поштовій системі і пообіцяли більше не спамити. Шеф-кухар для бідних. Так шанобливо у Римі називають 90-річного містянина, котрий щотижня готує обіди для місцевих безхатченків. Чим пригощає, знає Ольга Жидецька. Щовихідних сивий дідусь з помічниками бадьоро обходить продовольчий ринок у Римі. Крамарі з радістю віддають йому залишки непроданого товару – зелень, овочі, харчі, у яких добігає термін придатності. 90-річного Діно Імпальяцо тут знають і шанують усі. Адже разом з однодумцями ось уже 15 років він робить важливу справу – допомагає нужденним. Ми розпочинали з десятка канапок, потім робили 30, 40, 50. Але якось один чоловік сказав, наближається зима і канапки нас не зігріють. Чи могли б ви приготувати для нас гарячу страву? І тоді у мене з'явилася ідея підшукати для цього кухню. За цю місію дідусь узявся, коли вийшов на пенсію з органів соцопіки. Готувати разом з сім'єю розпочинав у себе вдома. Потім об'єднав довкола себе волонтерів. І маленька ініціатива виросла у величезну справу. 4 дні на тиждень на кухні завбільшки стіл і ресторан під керівництвом Діно готуються до 1000 порцій гарячого овочевого супу, сендвічів та десертів. Їх невгамовний дідусь власноруч роздає безхатченкам, що шукають прихистку в колонадах довкола площі Святого Петра у Ватикані. Допомагають йому близько 300 небайдужих. Ми намагаємося залучити дедалі більше охочих, щоб Рим став містом, де люди могли б любити одне одного, були солідарними. За інформацією доброчинних організацій, в італійській столиці мешкає близько 8 тисяч безхатченків. І останніми роками їх значно побільшало. Зростає команда послідовників Діно. Більшість волонтерів задоволені цим досвідом. Вони поділяють радість допомагати нужденним. За свою справу Діно Імпальяцо отримав почесне звання Героя нашого часу від президента. Та найбільше пенсіонери тішить не визнання, а вдячні усмішки підопічних, яких зігрівають його гарячі частування. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Чеські археологи виявили криницю часів кам'яного віку. Це найстаріша відома нині дерев'яна споруда у світі. Чотирикутний колодязь, виготовлений зі стовбурів дерев, зрубаних понад 5 тисяч років до нашої ери. Це підтвердив радіовуглецевий аналіз знахідки. Вона, на думку науковців, доводить, що наші пращури з раннього неоліту були вправними теслярями. Досі вважали, що такі споруди – винахід бронзового віку. Ось такі новини приніс нам ранок п'ятниці. Наступний випуск з Олександром Васильченком буде рівно о 12:00. А я вам дякую за цей тиждень, бажаю легкої п'ятниці і нехай прийдешні вихідні принесуть вам гарних подій. До зустрічі за тиждень.